Слава Україні, хлопці! Героям, героям слава! Що там, Васильич? Та от, яблучок вам приніс. Ромчик! Президента чули? Ні, а що там? Ну як що? Війна війною, а посівна за розкладом. Так, а від нас що треба? Ну як що? Добре вам? Блять! Скільки в тебе соток? 20. З половиною. Блять. Ромчик! Дай 20 з половиною москалів. А! Половинки скінчились. Так зроби. Окей.